розпочали показ бойової техніки на театральному майдані о 14-й годині. Представили ручний протитанковий гранатомет, автомат та кулемет. Є вже перші відвідувачі. Серед них 69-річний львів'янин Володимир Грех. Оглядає зброю. Чоловік каже, що його син – учасник бойових дій на сході країни. 4 рази він був на першій лінії, а 5 разів він мені нічого не розказує і не каже. А тато каже, тобі треба то знати. Я сам ще туди поїду. Ні, хоча їздив, в дійці я був. Борщ варив. Також на виставці представили військовий броньований автомобіль «Хаммер» 2006 року випуску. Скло також є куленепробивним. Броня витримує калібр 12,7, в залежності від того, якими саме видами боєприпасів стріляти. Так. Машина призначена для виконання бойових завдань в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Вона неодноразово використовувалась в зоні проведення АТО і операції Об'єднаних сил. Тернополянин Василь Воляник на виставку потрапив випадково. Це все обладнання, що воно працює, що воно собою являє, ці двері, такі замки, бронірований все. Цікаво вживу би попробувати, як воно все їде. Захід проводять, щоб заохотити до служби у Збройних силах України, каже заступник обласного військового комісара Олег Новіков. Долучити свідому молодь до служби в Збройних силах України. Доводиться їм переваги служби, які є, вочевидь, останні роки. Доводиться покращене грошове забезпечення, яке в Збройних силах. Які є соціальний захист військовослужбовців. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.